Багато дівчаток з нетерпінням чекають на цю подію. Адже конкурс «Мінімісс Запоріжжя» відкриває безліч нових можливостей в світі моди. Вже котрий рік поспіль організацією конкурсу та підготовкою учасників займається модельне агентство «Імідж-центр». Цьогоріч в конкурсі «Мінімісс» взяли участь 16 дівчаток у віці від 4 до 16 років. Але для журі завдання полегшувалося тим, що переможниць необхідно було обирати 3 по одній в кожній віковій категорії. А також за сумою балів визначити в 3 категоріях першу, другу віце-мінімісс і обрати власниць заохочувальних титулів та спеціальних номінацій. Відкрив конкурс вихід у стилізованих українських костюмах, який супроводжувався короткою візиткою, що дозволило і журі, і глядачам дізнатися про кумирів, мрії, захоплення, плани на майбутнє і життєві цінності учасниць конкурсу. До складу журі цього разу увійшли партнери та спонсори конкурсу, керівники дитячих магазинів і дитячих розважальних комплексів, дизайнери, представники б'юті-сфери, шоу-бізнесу і телебачення. Традиційний конкурс «Талант або пародія на зірку шоу-бізнесу» дозволив оцінити артистизм учасників конкурсу. В цьому році таланти були представлені різних жанрів – від контемпа і черлідингу до вокалу і пародії на відомі хіти. Кожен номер був по-своєму оригінальним. Більшість завдяки підготовці до конкурсу відкрили у собі нові таланти, про які навіть і не підозрювали. Найяскравішим і несподіваним з точки зору дизайну і видовищності було дефіле в авангардних костюмах. У цьому виході журі оцінювало оригінальну ідею, цілісність образу, доповнення у вигляді капелюхів, аксесуарів, взуття та, найголовніше, здатність передати ідею костюма своїм індивідуальним виходом. Із цим нелегким завданням учасниці впоралися чудово. Юні моделі і дизайнери в одній особі запропонували своє бачення моди, використовуючи при створенні своїх шедеврів нестандартні матеріали, оригінальні конструкції і цікавий декор. Фінальним акордом свята став вихід усіх учасників конкурсу в приголомшливих вечірніх вбраннях, у яких вони були схожі на казкових принцес. У глядачів захоплювало дух від такої краси, у батьків наверталися сльози від розчулення. Тільки самі учасниці були впевнені в своїй привабливості. Звичайно ж, ніхто з конкурсанток не залишився без титулу, корони і подарунків. Всі учасниці були нагороджені призами від партнерів конкурсу. Наприклад, в молодшій віковій групі титул «Best Model» отримала Аріна Колєснікова. Другою віце-мініміс стала Іларія Челінгарян. Першою віце-мініміс обрали наймолодшу учасницю – 4-річну Олександру Нечитайло. А головний титул «Мінімісс Запоріжжя» та багато подарунків отримала Вероніка Непомняще. Сподіваємося, що і цього разу юні моделі гідно представлять наше місто на всеукраїнських і міжнародних конкурсах. Ми бажаємо їм успіху і віримо, що у них усе вийде.